Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про зв'язок, зокрема інтернет. Чи працюватиме він у будь-якому випадку, чи вже налагоджені альтернативні канали зв'язку із Європейським Союзом, і чи все ж залишимося ми із інтернетом у наших мобільних телефонах. Про це все вже готовий розповісти у студії співвласник компанії «Волинські оптичні мережі» Сергій Куліш. Вітаю вас. Добрий день. Радий вас бачити. Розкажіть, яка ситуація у вашій компанії, тому що зрозуміло, що працювати, напевно, складно в цих умовах. Да, складно. В нас компанія складається трошки більше 60 чоловік. З них на даний час 5 мобілізовано. Угу. Один працівник вирішив сам піти з технічної підтримки на службу. От. І працюємо з тими людьми, які є. Багато колег з Києва, Буча, до речі, приїхали сюди між Ковалем і Луцьком живуть. Теж зв'язуються в Телеграмі, пишуть, чи потрібна якась робота. Ми створили Телеграм-канал, який об'єднали там всіх провайдерів по Волинській області, дали контакти, і людина вже теж собі знайшла роботу. Угу. Тобто працюємо, допомагаємо один одному. От так. Відключення інтернету в стандартному режимі відбувається, тому що справді багато тимчасово переселених осіб, вони переїхали саме на Волинь і шукають десь можливість підключення до міжнародної мережі в селах, де, можливо, раніше не було інтернету в конкретному будинку. Так, підключаємо. От коли 24 числа, якби, прилетіли у нас такі вибухи, я сам зранку сидів на кухні, пив каву і збирався на конференцію у Львів. І тут бах, раз, другий раз, всі плани змінилися, зрозумів, що все-таки щось не то відбувається. Приїхали швидко на роботу, подивилися новини, війна почалася. Перші два дні ми нічого не робили, підтримували мережу, техпідтримка вийшла з роботи працювати, хто зміг, всі монтажники сиділи по домам. Але пройшло 2-3 дні, зрозуміли, що людям потрібен зв'язок, потрібно новим абонентам теж зв'язок, тихенько почали працювати, робити ремонти. Спочатку важливі ремонти, потім вже такі неважливі. З часом до нас почали приїжджати переселенці, і їх теж підключаємо, тобто працюємо в стандартному режимі. Обробляти заявки встигаєте, так? Звісно. Є у вас і ініціатива щодо безкоштовного інтернету в бомбосховищах? Є. Розкажіть про неї детальніше, як можна і чи можна ще скористатися даною послугою? Значить, всюди, де є наше покриття, ми можемо запропонувати підключити укриття, бомбосховище безкоштовно. Тобто ми підключаємо робота, кабель, заводимо в укриття, надаємо роутер в користування теж безкоштовно. Тобто всі, хто бажають, ми розмістили навіть у Фейсбуці рекламу. І після того, як розмістили рекламу, на другий день купа заявок прийшла, ми навіть не встигаємо всі укриття робити. Угу. Крім нашого провайдера, ще, я знаю, багато теж працює місцевих, теж, так, місцевих. Підключаємо всі, хто може. Так само між собою ми спілкуємось, допомагаємо друг другу. Обладнання, кабель, кому що треба, надаємо без проблем. Угу. Окрім того, всі, напевно, розуміють, як приблизно працює зв'язок, ну, хто орієнтується в ситуації. Луцьк безпосередньо або Волинська область комунікує напряму із Києвом в плані інтернету, де знаходяться ось так по-простому центральні сервери. Але у Києві ведуться активні бойові дії навколо столиці. Чи немає пошкоджень із лініями передачі даних? Є пошкодження. Через два дні, коли біля Києва почалися ці от такі от бомбіжки, можна так сказати, там на одному з вузлів електрика перестала працювати. І по одному каналу з Києва до нас, до Луцька, перестали працювати дві лінії. Але в нас є резерв через Львів, і наші абоненти, так само абоненти інших провайдерів, могли відчувати таку незручність, як повільний інтернет увечері був. Тобто не вистачало потужності через Львів. Але буквально ще через пару днів всі провайдери, і магістральні, і місцеві, підняли багато резервів. Ми так само за ці 2-3 тижні вже підключили все, що тільки можна, магістралі в максимум. І зараз інтернет працює нормально, стабільно, навіть якщо повністю з Києвом буде перерваний зв'язок,
тобто ми будемо працювати через Львів, а при необхідності з Львова на світ, ну, тобто через Європу, через Польщу, mm-hmm. канали є, все працює. А зараз я правильно розумію, теж так само Луцьк-Львів є з'єднання і згодом одразу з Європою, чи все ж та, знову воно, ж таки через Київ? Через, в основному це через Київ, mm-hmm. але і з Львова, і на Європу так само воно все працює. Зрозуміло, але ви кажете, знизили швидкість передачі даних. Чи вже зараз вдалося трошки наростити? Ні, зараз все добре. Це буквально перший тиждень війни, швидкість була не дуже. А зараз все нормально, все стабільно. Гаразд, а чи планують, можливо, місцеві оператори або, в принципі, великі телеком-мережі в Україні будувати якісь ще додаткові прямі лінії з'єднання з Європейським Союзом, одразу, як ви кажете, під'єднання до світу? Я думаю, що планують. Угу. Планують, і плюс ми зараз з місцевими провайдерами об'єднуємось в одну мережу, щоб на всяк випадок друг другу допомагати і мати хоч якийсь зв'язок між собою. І так само допомагаємо і маленьким провайдерам, і різним в нашій області. Ми, ще раз нагадаю, групу створили, то всім надаємо канали, кому потрібно, і всіх просимо доєднатися до нас. Так що зробимо таку міні-точку обміну в Луцьку. Тобто, по суті, зараз ця ситуація об'єднала всіх раніше так. конкурентів в роботі над тим, аби люди залишалися зі зв'язком. Так, зараз конкурентів немає, ми всі працюємо на те, щоб зв'язок був у всіх. А ви кажете, що якщо раптом зв'язок буде обірваний, то працюватиме все ніби в такій локальній волинській мережі. Як це правильно буде відбуватися? Ой, ну це вже такий варіант геть. Ну, але все ж таки, ну, зв'язок залишиться, але я так розумію, обмеженим і в плані контакту зі світом. Створимо, там, піднімемо на сервері якийсь месенджер. Угу. Наприклад, можна буде, ну, зараз, поки є доступ до світу, завантажити якийсь там додаток, наприклад, і між собою локально по області спілкуватися, як типу Телеграм, тільки щось воно таке локальне. Угу. Я так розумію, згодом ви плануєте вже оприлюднити повністю цю інформацію, для того, так, щоб люди розуміли. Як завершимо, тоді вже напишемо і на Фейсбуці повідомимо, чи на сайтах офіційних наших. Це буде відомо. Угу. Також людей дуже хвилює, я ось читаю в коментарях, що, можливо, можуть там російські військові отримати доступ до безпосередньо даних і якось перекрити рух, в принципі, зв'язку зі світом. Чи це можливо? Ой, я такого не чув. Ну, от в коментарях люди побоюються те, що це... Ні, в нас дуже багато виходів, ну, в країні нашій, в Україні, виходів у світ з різних точок. Угу. Це зробити буде дуже важко. Тим більше зараз, ви знаєте, Starlink працює, поставили в Україну дуже багато комплектів, це є резервний зв'язок прямо в космос. Так що тут ми точно не залишимось без зв'язку. Угу. Чи є вже, можливо, у вас інформація, що на Волині є Starlink для того, щоб десь зв'язуватися? Ще поки немає. Вони, напевно, більш поїхали в ті області, угу. де йдуть бойові дії. Зрозуміло. Так само важливо і мобільний зв'язок. Він, на вашу думку, більш уразливий, ніж ось проводові з'єднання, про які ми з вами щойно говорили? Да, я думаю, що більш уразливий. От в мене є колеги, Слов'янськ-Краматорськ, вони з 2014 року, вже останні війни, вони розказували, коли почались там бойові дії, то мобільний зв'язок, він якби першим... можна сказати, завжди перестав працювати. Да. Але вони що зробили? Дали людям безкоштовний інтернет, і всі могли, принаймні, по вайберу спілкуватися з рідними. Угу. От, по проводному інтернету. Ми, якби, безкоштовно не можемо зробити, зробили відстрочку. Так само інших провайдерів зробили багато відстрочку, я знаю. Можливо, навіть хтось і скасував оплату за березень, але точно не можу сказати, але все рівно прийдеться у квітні оплатити. Тобто більшість провайдерів зробили відстрочку для оплати. Зараз чимало людей, на жаль, втратили роботу або не мають можливості працювати. І я знаю, що більшість операторів в перших числах, якщо не оплатити послуги, то відповідно відмикає її надання. Так. Це зараз зберігається, чи поки цей військовий час в країні ви не будете відключати абонентів? У нас блокування в нашій мережі 25 числа, ми відстрочили до 10-го. Угу. Плюс, в кого немає можливості і 10-го заплатити, може зателефонувати до нас, ми надаємо ще відстрочку на 2 тижні. Угу. Безкоштовно. Тобто можна повідомити свого оператора про те, що зараз в конкретний момент я не можу заплатити, так. і далі користуватися так. послугою і оплатити пізніше. Так, без проблем.
Зрозуміло. Про мобільний інтернет ми з вами не завершили. Все ж, ви кажете, що проводовий надійніший, але чи можна буде відновити якось безпосередньо зв'язок тут на місці? Можливо, орієнтуєтеся в принципі у ситуації, адже кажете, що спілкуєтеся із своїми колегами? Ну, мобільні оператори, то краще вже з ними поспілкуватися. І принаймні, кожен з нас отримував смс-ку Vodafone, наприклад, що в мережі перегружені, підключіться, будь ласка, до локальних своїх Wi-Fi мереж. Тобто дуже багато людей приїхало до нас, і, можливо, не всі ще підключилися, то використовують мобільні мережі, і вони дуже перенавантажені. Але я, напевно, ну, вважаю те, що в них між собою теж багато з'єднань, і вони стараються і теж підтримують зв'язок. Ну, поки нема, поки в нас все спокійно, я думаю, то і з зв'язком мобільним теж буде все добре, все буде працювати. Мені подобається ваш оптимізм, бо ви постійно налаштовані на те, що зв'язок залишиться, ми будемо так, в будь-якому випадку, з доступом до світу. Ще одне питання, ви вже самі говорили, що в перші дні швидкість інтернету знизилася, зокрема, це, напевно, пов'язано із тим, що люди масово ринулися в інтернет і набагато більше часу зараз там проводять, аніж раніше. Чи відчуваєте ви це навантаження? Ні, навантаження зараз менше. Навпаки, зменшилося. Да, раніше як було? Графік ішов, наприклад, днем всі на роботі, увечері приходять, пік, там 12 ночі, там лягли спати, немає. Зараз же він рівний. Тобто всі дивляться, всі онлайн, телебачення. До речі, за телебачення ще розкажу. Розкажіть поки що про трафік, а тоді да, повернемось. Трафік зараз більш-менш рівний. Буквально під вечір чуть-чуть росте і далі падає. Тобто, але він невеликий, він впав. Тобто невеликий. Це пов'язано з тим, що багато жінок, дітей виїхали за кордон, так, напевно, так? Так, я думаю, в нас видно, що ну, по нашій мережі, принаймні, ну, десь біля 1500 абонентів точно, що не оплатили, які мали, які постійно платять. Це можна сказати, що вони виїхали. Зрозуміло. Про телебачення теж воно так само може постачатися не лише повітряним шляхом, там за допомогою технології Т2, так, як так, до якої ми звикли зі звичайних антен, а й проводово. Зараз, ви знаєте, телебачення більшості працює через IPTV, така технологія. І Мегаго, і Світ ТІВІ. Наш партнер – це Омега ТІВІ. І вони зараз всі об'єдналися, так само дають оці от ефіри з Києва. Все безкоштовно. Достатньо просто завантажити додаток, під'єднатися до будь-якого інтернету, і всі можуть дивитися на будь-якому, на якій платформі дивитися телебачення. Тобто, якщо навіть Т2 не буде працювати, достатньо мати смартфон, будь-який інтернет і підключитися. Ви знаєте, напевно, ще через Дію можна дивитись так само. І радіо слухати, і телебачення дивитися. Я зрозумів. І от ще безпосередньо про подальшу ситуацію. Зрозуміло, що потрібно буде відновлювати інфраструктуру. Чи надалі от оператори готові до того, що потрібно буде знову ж таки переформатовуватися? Люди будуть вертатися назад, напевно, в свої місця. Ми сподіваємося на те, що Харків, Суми, які частково розбомблені, будуть відновлені. Ви готові до і відтоку, чи переформатування знову ж таки абонентів? Так, готові, ми завжди готові, ми працюємо. І ще питання безпосередньо про ліквідацію певних аварій. Ви казали, що в перші дні, на жаль, не робили цього. А зараз, якщо трапляється якась ситуація там, з перерваним кабелем чи ще щось таке подібне, ви можете швидко реагувати так, і це все локалізовуєте? Так, працюємо в звичайному режимі. Всі наші інженери, монтажники, бухгалтерія, всі працюють. Технічна підтримка. Хто може, з дому працює, якщо це робота за комп'ютером, а монтажники, інженери, вони тільки можуть працювати як інженери в офісі. Вони постійно роблять різну роботу по модернізації, по керуванню монтажниками. А монтажники, відповідно, на автомобілях в полях мусять працювати. Зрозуміло. І я дуже часто ставлю це запитання нашим гостям, враховуючи ваш позитивний погляд на те, що зв'язок залишиться. Чому ми все ж таки обов'язково переможемо? Це трохи філософське, але все ж, всі ми, українці, віримо в перемогу і віримо в те, що вона буде вже зовсім близько. Кожного ранку, коли ми між працівниками вітаємось, я завжди пишу: «Всім привіт, Україна переможе», і далі текст пішов вже робочий.
Я рахую, що Україна завжди воювала за свою незалежність, завжди це було, ви знаєте. І мій дідусь і так само був партизаном, теж воював. І я рахую, що це все в крові в нашій. Наша кров така, що от запальна. І ну, я тільки на це надію, що це наша така натура, що Україна завжди шукала свободу, незалежність, і от Україна переможе. От тільки за цього. Я вам дуже дякую, що завітали в ефір. Свобода і незалежність, зокрема, і в інтернеті, тому що ми всі маємо доступ до вільної інформації. Дякувати Богу, а не так, як в наших північних сусідів. І все можемо споглядати об'єктивно і з різних точок зору. Дякую вам. Дякую. Я нагадаю, що в нашій студії був представник компанії «Волинські оптичні мережі», і пан Сергій стверджує, що ми обов'язково із вами залишимося із зв'язком і будемо мати доступ до світової павутини. Залишайтеся із 12-тим каналом, аби отримувати лише достовірну інформацію. До зустрічі і слава Україні!